Державтоінспекція попереджає водіїв про ускладнення погоди і просить бути максимально уважними на дорогах. У найближчі дні ожеледиться, тому водіям необхідно дотримуватись правил дорожнього руху. У зв'язку з перепадами температури на дорогах області може утворитися льодяний покрив. Звертаючись до водіїв, хотілося б наголосити, щоб вибирати безпечну швидкість руху, враховувати дорожню обстановку. Для того, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод та також травматизму людей. За дві останніх доби аварії на Тернопільщині не реєстрували. Проблем з проїздом не було, розповідають у Державтоінспекції. Лише у двох районах області через ожеледицю утворились затори. 14 січня на автодорозі Мельниця-Подільська-Вільхівці місцеві пожежники допомогли водіям 11 автівок. Того ж дня в селі Лідихів Кременецького району вдалося розблокувати затор із 6 автомобілів. Масивних снігових заметів у ці дні не було, це ми бачимо і по погоді, але, можливо, десь учасники дорожнього руху, водії не враховували ожеледі, не враховували параметрів їзди, можливо, якесь недотримання параметрів швидкості створювало перекриття одним автомобільним шляху, а за ним, відповідно, вишикувалася вже колона, яку необхідно було вивільняти і всіх людей із цього затору. На трасі Монастириськ-Івано-Франківськ біля села Криниця впродовж двох днів у вантажівці перебував водій. Його автомобіль через несправність колеса застряг у сніговому заметі. Машину знесло в замет. Я простояв, можна сказати, двоє. Вже коли в нього закінчувались продукти харчування, питна вода, коли він почав замерзати, він здогадався подзвонити на службу порятунку. На допомогу йому виїхали бійці Монастириської пожежно-рятувальної частини, які все ж таки не своїми силами, а задіяли ман, який рухався по дорозі, і спільними зусиллями вони витягнули цього водія із снігового полону. Водія відігріли у пункті обігріву Монастириська. Зараз він ремонтує вантажівку і продовжить відрядження до Івано-Франківська.